До нас сьогодні завітала вже знаний для вас експерт, стиліст Ірина Колесник. Вітаємо вас! Доброго дня! Ірина Вікторівна, у нашій програмі, яка могла запам'ятатися для наших глядачів, лабораторії краси, ми не раз казали про те, як правильно доглядати своїм волоссям. У нас навіть був окремий випуск, в якому ми говорили, як підготуватися до відпустки. І ось зараз хотілося б освіжити у пам'яті наших телеглядачів про те, що ж все ж таке робити, коли збираєшся на відпустку. Тому що ми очікуємо, що повернувшись з відпустки, у нас буде чимало яскравих вражень, ми повернемось, вийдемо на роботу вже гарні, завжди кажуть, з відпустки виходиш гарним, яскравим, модним, стильним, а волосся каже тобі, ні, не будеш ти гарним, необхідно йти і щось з ним робити. Але для того, щоб не було потім такого негативного ефекту, можливо, можна якось підготуватися задовго до цього і що робити, щоб волосся після відпустки не страждало. Ну, знаете, что самое первое, нужно понимать, что находиться долго на солнце, на открытом солнце, особенно после 11 часов дня, вообще категорически воспрещается. Угу. Но если уже нужно идти, то, конечно, можно прибегнуть к головному убору. Это то, что может помочь волосам защититься от жаркого, палючего солнца. Ну, если с головным убором не дружите, то есть ни шляпки, ни панамки, ни платки, ни косынки вас не устраивают, значит, будем защищаться другими способами. Есть альтернатива. Обязательно. Ну, смотрите, если вы идете купаться, значит, нужно обязательно или очень желательно обработать кончики волос или бальзамами, или флюидами, или маслами, потому что соленая вода способна волосы подсушить. И после купания очень желательно, а да, еще до купания желательно волосы собрать или в пучок, или в косу. То есть то, как мы відчуваємо себе русалку, идешь, волосся развивается, это только для фото. Когда заходишь у воду, все ж таки пучок зробив и купаешься. Конечно, конечно. Когда вы уже собрали волосы, прежде вы их обработали, кончики у вас уже не будут сечься, на волосах уже будет защитная пленка, вы искупались, вышли из воды, позагорали, вернулись домой, и вот тогда волосики можно ополоснуть уже водичкой обычной. Потому что на ней залишается, конечно, все-таки. Конечно. Соль остается, и соль подсушивает. Это очень желательно после морских процедур ополоснуть волосы уже более пресной водой. Это два. Значит, что третье желательно? Летом для нас, все компании практически, кто работает для волос, подготавливают летние серии. Эти серии содержат в себе массу препаратов. Шампуни, бальзамы, спреи, кондиционеры, флюиды, спреи вуали. Ну, знаете, я даже, наверное, сейчас и передачи нам не хватит все это перечислить. То есть самое главное, конечно, выбрать правильные средства. То есть мы должны понимать, что шампунь, конечно, будет уже с УФ-защитой. То есть она уже тоже будет работать на то, чтобы защитить нас от ультрафиолета. А есть захистом? Конечно, конечно. Сейчас есть солнечные серии, включающие в себя шампунь, бальзам, кондиционер и спрей солнцезащитный. И все эти все эти продукты будут содержать УФ-защиту. Нічого собі. Да. Тобто те, що нам завжди казали косметологи, що без крему з захистом SPF 15-20, не менше, виходити не можна, виявляється, тепер також можна захистити своє здоров'я, волосся. Мало того, я вам скажу, ті спреї, які випускаються сонцезащитні для защити волос від ультрафіолета, вони також предназначені і для кожи. Тобто ви бризгаєте і волоси, і кожу, і ручки, і плечики. Нічого собі! Да. Який гарний засіб. Есть такой. Пожалуйста, интересуйтесь. Все сейчас новые формулы, которые прекрасно работают. И для лета, я думаю, что каждая девушка для того, чтобы быть красивой в сентябре, может приобрести себе вот такие средства. Ви вже сказали, що цих засобів, ну, чимало. І перелічити їх не вистачить навіть усієї нашої програми з 7 до 9. Але усі ці засоби, звісно, з собою у валізу не покладеш, вони всі не помістяться. Чи можна зробити якісь процедури до відпочинку і після? Чи є, можливо, якісь засоби, які вже точно так масштабно зможуть допомогти наситити волосся? Обязательно. От смотрите, то, що відбувається з нашими волосами, коли вони пересихають, це ми теряємо кератиновий защитний слой. Плюс вітамін F. И витамин Е.
витамин А. Угу. Значит, это все то, что вот потом, когда нехватка витаминов этих, разрушается кератиновый слой, и мы имеем вот эту нашу мочалочку с секущимися кончиками, без блеска и без эластичности. Значит, что предлагают сейчас нам компании? Это термокератиновые процедуры. Но не нужно путать с выравниванием кератиновым, это другое. Здесь это безопасная, очень полезная и очень нужная процедура, которая на уровне молекулярном уплотняет и восстанавливает кератиновый защитный слой волосах. Я правильно розумію, зробивши таку собі процедуру, ти вже не відчуваєш себе кульбабкою? Це однозначно. І мало того, на определенное время эта процедура поможет вам при купании, при даже том, что вы будете на открытых солнечных лучах получать там загар, а волосы ваши будут здоровыми и блестящими. Нічого собі. Да, также есть еще и ботокс для волос. Он так, еще и уплотняет. Ну, ботокс для обличчя я чула, а ботокс для волосся? Да, это наполнитель, это тоже восстановитель. В общем-то, полезная тоже процедурка. Но нужно смотреть, какие фирмы предлагают. Угу. То есть немножко разобраться, почитать отзывы, потому что на рынке сейчас еще много подделок, угу. И нужно варто угадать. Даже не то, что угадать, а нужно разобраться и сделать то, что именно будет качественным и полезным. Які ще послуги можете порадити, на що звернути увагу? Можливо, коли вже повернуся з відпусточки, що ще можна зробити? Ну, окрім того, щоб обновити волосся. Ну, ви знаєте, що давайте поговоримо про відпуск в плані каку. Якщо це потрібні вітаміни А, вітаміни Е, вітаміни і так далі, угу. То, звісно, побільше кушати фруктів. Делать себе фруктовые коктейли. И овощи – это все то, что восстанавливает полностью организм, поднимает иммунитет, естественно, улучшается структура волос. Ну, це приємно тоді буде не тільки для волосся, а й для того, хто вживає ці вітаміни. Цей метод мені подобається набагато більше. Ну, нужно все в комплексі. Угу. Уход за волосами, вітаміни, морські процедури, загар і відпочинок повноцінний. Рівна, а ось чимало дівчат перед тим, як вирушати на відпустку, хочуть виглядати на морі чи в горах, де вони вирушають, можливо, за кордон, неперевершено, вони готуються, роблять собі зачіску. Ось наскільки правильно заздалегідь до відпустки, перед тим, як і так вже агресивні будуть чинники, робити собі, міняти колір волосся, міняти зачіску, робити щось кардинальне? Що, можливо, треба почекати, пройти все це, оздоровити волосся і потім вже робити якісь кардинальні зміни? Ну, ви знаєте, по своєму наблюдению, коли я, допустим, отдыхаю, от наблюдаю, смотрю, як дівчатки, що там з волосами відбувається. То мне нравится, допустим, если волосы проплетены красиво. Mm-hmm. Да, вот если сделать такую прическу, какое-то сложное, интересное плетение, то с ним можно проходить и 10 дней. Mm-hmm. То есть вы можете себе проплести волосы, обработать их полезными флюидами, кондиционерами, mm-hmm. насытить маслами, заплести и уехать. Угу. Тобто все, ти будеш і виглядати, наче королева, ще й волосся в цей час лікується, тому що на ньому залишаються всі ці флюїди. Звісно, от якраз дуже навіть полезна така прическа. А от вже начоси, лаки і так далі, ну, мабуть, не будуть на морі взагалі неуместні. Угу. Вообще. То есть сейчас море, вернее, мода дуже демократична, і вона предполагает свободу волос. Угу. Ну, і свободу, і фіксованість, хто що вибирає. Угу. Свобода в якому плані? Это волосы просто струящиеся, волосы волнистые, волосы преломленные, волосы кудрявые. То есть та структура, которую вы имеете, вот просто не нужно ее насиловать. Без стайлеров. Да, без фанатизма. Нужно ее просто красиво подать и красиво обработать, скажем так. И тогда и все это будет выглядеть блестящим, эластичным, подвижным, угу. динамичным. То, что и требует, наверное, отпуск и море. Дякую вам, що сьогодні розказали нашим не тільки глядачам, глядачкам, але й чоловічій нашій аудиторії, тому що чоловікам, мабуть, також варто на це звертати увагу. Їх волосся також потребує догляду. Ви знаєте, мабуть, мужчинам гораздо проще, гораздо проще. Їм не потрібно стільки препаратів, скільки потрібно жінкам. Ось пощастило чоловікам. Да. У цьому пощастило. Вони зекономлять сімейний бюджет. Дякую вам. Не забувайте, наші дорогі глядачки, про те, що перед відпускою, думаю,
не тільки про свій зовнішній вигляд, а й про те, що буде відчувати ваше волосся. Не забуваємо про головні убори, не забуваємо про засоби догляду і не забуваємо про процедури, які допомагають волосю відчувати себе комфортно. Я нагадую вам, що до нас сьогодні завітала Ірина Колесник, стиліст, вже знаний експерт у нашій студії. Дякую вам. Дуже вам очень благодарна.